Мисливці та рибалки області вже втретє з транспарантами та гучними гаслами прийшли під стіни облдержадміністрації. Сьогоднішнє засідання та рішення мали б бути вирішальними, однак кворуму знову не було – 44 депутати, і засідання сесії нелегітимне. Голови фракцій та деякі депутати відкрито висловлювались, чому насправді не збирається сесія, і пропонували свої варіанти розвитку подій. Я не буду плакати за інтереси всього населення, сьогодні є частина цього населення. І от виникає питання, порушуються, і з понеділка вже будуть порушені їхні інтереси. Чи це прерогатива обласної ради? Чи в змозі вирішити їхні інтереси? І знову ж таки, як не парадоксально звучить, це виключно наша компетенція, від нас залежить. Тоді в мене питання, кого представляють, якщо ми їх не захищаємо. Отут я щоб подумав, може нам вже й не треба? Протистояння, яке є, ну, Кирил Хаш, пора його розрулювати, або ми складаємо повноваження, і нехай приходять інші люди, які будуть думати про судьбу цих людей в Тернопільської області. А якщо ми це комусь так вийдемо, що така залишна ситуація була в області і так далі, то давайте, будь ласка, на сайті обласної ради оприлюднюйте героїв і виконавців цієї програми. Є пропозиція з цього цей зал не покидати, поки не підпишуть всі ці рішення, вкрити сесію і проголосувати це питання. Наше завдання спільне. Зробити Тернопільську обласну раду дієвою, а дієвою її можна зробити тоді, коли запрацює 19 ще депутатів Тернопільської обласної ради, і в тому числі «Свободи» і «Єдиного центру». Це явно не є опозиція, але вони депутати. Питання стоїть в тому, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода», як тільки ведуть їхні депутати, зможе претендувати на посаду голови Тернопільської обласної ради. Оце їх і цікавить, оце зарплата цієї одної людини, яка зможе сидіти і керувати нібито областю. Вони все одно не можуть приймати рішення без нас, без депутатів інших. Вони все одно мусять ділити той коц, того діяву між всіма депутатами. Все одно мусять перетягувати. Але питання стоїть в кар'єрному рості одної людини. Депутат Тернопільської обласної ради Володимир Стаюра переконує, хто очолить облраду, не є першочерговим для свободівців. Ведення нових депутатів – насправді питання номер один. Підтримавши пропозицію інших обранців не розходитись, допоки не проголосують за питання рибалок та мисливців, свободівець Стаюра запропонував на місці зібрати засідання ТВК і, зрештою, нині подальшу долю Тернопільської облради вирішити. Після погоджувальної ради цієї пропозиції не підтримали, а питання мисливців та рибалок вирішили іншим способом. В першу чергу, що є важливо для мисливців на сьогоднішній день, це те, що відбулася комісія з питань екології, яка, власне, займається, яка уповноважена займатися цими питаннями. Йде мова про що? Тобто є договір користування, скажімо, мисливськими угіддями, і як будь-який інший договір, коли вони не можуть, ніяка структура не може бути залежна, скажімо, від обласної ради, від ще якоїсь. Тобто цей договір, скажімо, був, скажімо, прийнятий районними радами. Відповідно, і обласна рада, в принципі, не має ніяких претензій, скажімо, до УТМРу, що ми забираємо там угіддя для якогось іншого реч. Тому, скажімо, цей на комісії цей договір був пролонгований, відповідно, мисливці, скажімо, можуть користуватися до тих пір, поки не збереться сесія обласної ради і не буде зроблений новий договір і нова угода. Та чи матиме законну та юридичну силу цей договір і прийняти на комісії рішення, заступник голови Тернопільської облради Сергій Тарашевський не впевнений. Відтак, чи зможуть мисливці та рибалки експлуатувати угіддя та водойми, питання залишається відкритим. Вийшли на компроміс так званий, тобто є рішення комісії, є підписи депутатів зараз дозбируються. Але реально я хочу сказати, що я на цьому документі не можу і не маю права поставити печатки, тому що я можу скріпити документ тільки після голосування через систему ВІЧІ. Тому документ якийсь є, але все-таки буде питання і з єгерями, і з тими угіддями. Тобто буде стояти питання, хто оформить правильним чином документи на сьогодні. Зі слів Сергія Тарашевського, кожне зібрання сесії Тернопільської обласної ради обходиться області приблизно у 5 тисяч гривень. Сьогодні вже в 7-ме засідання сесії не відбулось.